7:46. Ранковий ефір триває, і зараз ми поговоримо про монетизацію субсидій. І спікер з даного питання – юристка Наталія Циганчук. Доброго вам ранку. Доброго. Отож, говоримо сьогодні про монетизацію субсидій. Що це взагалі означає монетизація субсидій? Розкажіть, можливо, хтось не знає. Це виплата грошей. Виплата грошей як на рахунки субсидіантів, так і виплата грошей на їх карткові рахунки, на пенсійні рахунки, рахунки, які відкриті для виплати заробітної плати, якщо це працюючий громадянин. Тобто раніше виплата субсидій, живих грошей людина не бачила, а тепер конкретно людина отримуватиме кошти, так, до 700 гривень на оплату газу, так, газу. А в кого є автономне опалення, наприклад, так, газ чи… Ну, як зазначено, що ця сума буде не 700, а 1500. От, і ті особи, які вже отримують субсидію станом на 1 січня 2019 року, то вони будуть отримувати на рахунки в банках. В Ощадбанку будуть автоматично відкриті рахунки. Потрібно тільки звернутися із заявою для того, щоб відкрили ці рахунки. От, і будуть перераховувати ці кошти на рахунки кожного субсидіанта. Ті особи, які звернулися за призначенням субсидії із 1 січня 2019 року, тим будуть уже виплату проводити на їхні рахунки і будуть з 1 березня вже видавати їм просто в грошових коштах 1500. Тобто 1500, як ви кажете, в мене була інформація, що до 700, ну спочатку так вирішили, що будуть до 700 гривень виділяти. Людині дають живі кошти, і вона тепер може зекономити, так? Вона таким чином вже буде сама собі підкручувати трошки, можливо, батареї, щоб вони сильно не опалювали, щоб зекономити, так? І вона вже матиме можливість тих півтори зекономити якусь частину грошей, так? Ну, взагалі-то, якби так. Чому я кажу якби? Тому що у постанові це не розписано. Механізм виділення цих коштів, от ви сказали, до 700, а в постанові вказано до 1500, і міністр соцполітики вказував на те, що це до 1500. Це не означає, що всім 1500. А яким чином буде розподілятися? Так само будуть люди довідки якісь надавати про свої заробітки, так? Потрібно подати заяву і потрібно подати декларацію. Ті люди, які подавали уже раніше, то їм потрібно буде подати з 1 травня для того, щоб їх включили в монетизацію. Ну, три етапи воно так передбачено. З 1 січня 2019 року монетизація субсидій починається. З 1 травня обов'язково всім подати, які вже мають ці субсидії. От, і з 1 жовтня для того, щоб вже в опалювальний сезон вступати. Взагалі, субсидія – це адресна соціальна допомога, яка надається незахищеним верствам населення для оплати комунальних послуг. Така адресна соціальна допомога для оплати комунальних послуг дається тільки в Україні. Дуже прикро про це говорити, тому що це вказує на низький рівень життя людей, тому що невелика заробітна плата, невелика пенсія не дає можливості особам самостійно проводити оплату комунальних послуг. Крім того, неодноразово про це заявлялося, про те, що комунальні послуги дуже швидко ростуть, це нічим не підтверджено. Потрібно провести аудит тих організацій, які надають ці комунальні послуги, і поставити питання про їх перерахунок. Коли ми говорили про «Роттердам Плюс», вказували на те, що нам завозять паливо із Роттердама, включали це все в комунальні послуги. Це збільшувало наші платіжки, і тому потрібно на сьогодні це привести у відповідність, і, можливо, тоді нам не потрібно буде сплачувати такі шалені для кожної простої української сім'ї кошти.
Так, коли почне діяти ось така вже схема монетизації субсидій? З 1 березня, так? З 1 січня вона вже почала діяти. А вже монетизація, живі гроші? А живі гроші із 1 березня, так. І люди вже платитимуть за лютий, так? Якщо вони в березні отримали 1 березня якусь суму, вони вже за лютий можуть розраховувати за комунальні послуги. Так, вони можуть розраховувати за комунальні послуги. Це фактично проводиться зараз експеримент, який встановлений на 3 місяці, ті особи, які отримують живі кошти на руки, вони мають сплатити їх за комунальні послуги. Якщо вони будуть мати заборгованість, тобто використають кошти не за призначенням, то через 3 місяці вони будуть позбавлені права на отримання живих грошей. Тоді їхні кошти будуть переводитися в Ощадбанк. І вони тільки через Ощадбанк можуть отримувати, проводити розрахунки. Фактично Ощадбанк самостійно буде проводити розрахунки із тими установами, які надають ці комунальні послуги. І після цього вже будуть дивитися, чи є залишок на рахунок таких субсидіантів. Вказують на те, що якщо буде залишок, то ці кошти будуть видавати уже людям, які зможуть їх використати на свій розсуд. Але оскільки в постанові це чітко, знову ж таки, не прописано, то є велике побоювання того, що ці кошти можуть враховуватися як дохід, коли особа знову поставить питання про призначення її субсидії. Хочу наголосити на тому, що якщо людина має депозит в банку, раніше це враховувалося як отримання додаткових коштів, на сьогодні це не враховується, і кошти депозитні, якщо людина й має депозит, не враховується, і вона має право на отримання субсидії. Ті особи, які винаймають житло, якщо укладений договір оренди, вони також мають право претендувати на отримання субсидії. Якщо в сім'ї прописано кілька членів, які не проживають в конкретному житлі, а тільки зареєстровані, потрібно до комісії надати відповідні підтвердження того, що особа не проживає, скажімо, навчається, хворіє, десь виїхала за кордон. І це стане підставою для того, щоб уже індивідуально до цієї сім'ї підійти, для того, щоб визначити, який порядок призначення субсидії і надати субсидію. Хочу наголосити на тому, що підхід до монетизації в сільській місцевості і в місті дещо інший. В місті потрібно поставити питання про працевлаштування особи, а в сільській місцевості, оскільки немає роботи, там вже індивідуальний підхід і більше призначають субсидії тим, які навіть і не можуть, не мають, скажімо, роботи. Скільки загалом, яка кількість населення оформила субсидії і отримуватиме оцю адресну допомогу грошима? Вже скільки можна назвати чоловік? Скільки буде видаватися? Ну, з 1 січня так планується, що це вже буде 150 тисяч сімей. Взагалі, в порівнянні з 2017 роком, кількість субсидіантів зменшилася. Раніше було 6,5 мільйонів, зараз 3 мільйони 900. Це вказує на певний підхід і держави, і обмеження кількості субсидіантів навіть тоді, коли вони б і мали право на отримання субсидії. Тут потрібно зважати, що комісія, яка розглядає питання призначення субсидії, повинна підходити індивідуально до кожного субсидіанта. Тому що є багато випадків, коли отримує людина заробітну плату невелику, отримує пенсію по інвалідності, досить часто хворіє і витрачає велику кількість коштів на придбання ліків, не має змоги оплачувати комунальні послуги, але її позбавляють субсидії або надають субсидію навіть смішних таких розмірів 90-100 гривень, які не перекриває її витрати на комунальні послуги, тому потрібно на це зважити. І хочу ще зазначити, що 70 тисяч, станом на 1 січня 2019 року, було виявлено 70 тисяч осіб, які мають великі доходи, але отримують субсидії. Ну що ж, дякуємо вам за зустріч. Ми говорили про монетизацію субсидій із юристом Наталією Циганчук.